Вітаємо вас! Зараз ми розглянемо використання програмного продукту Photoshop щодо інтер'єрного дизайну. Наприклад, зараз у нас змодельована порожня кімната, і ми хочемо дізнатися, яким чином буде виглядати різноманітне її оздоблення. По-перше, нам необхідно визначитися із текстурами для шпалер, а також текстурою стелі та підлоги, та іншими частинами фурнітури для нашої кімнати. Для обрання шпалер ми можемо використати сервіс Google та отримати необхідне якісне та безшовне зображення. Після цього те зображення, яке ми оберемо для нашого використання в якості текстури, ми маємо зберегти у відповідній для цього директорії. Наприклад, ось директорія, яка містить ці шпалери. Далі будемо їх використовувати, обираючи відповідний тип шпалер. Наприклад, обираємо відповідний тип шпалер, який нам потрібен, наприклад, ось такого кольору. Виділяємо, копіюємо, створюємо новий шар, обираємо фільтр виділення перспективи та відповідно до нього надаємо викривлення цієї текстури. Отже, обираємо поверхні та встановлюємо у відповідні частини відповідні елементи текстур. Наприклад, ось таким чином. Далі обираємо відповідний режим змішування. Це робиться задля того, щоб тіні адекватно розповсюджувалися на цей елемент. Також ми маємо змогу використовувати різноманітні варіанти кольору для тих елементів, над якими ми працюємо. Отже, приблизно таким чином ми маємо змогу налаштувати оточення для нашої кімнати. І маємо змогу побачити різноманітні варіанти цих шпалер. За потреби можемо використовувати відповідні текстури на свій розсуд та додавати елементи до стелі. Наприклад, таким чином. Також маємо відповідним чином розмістити елементи меблювання кімнати. Для цього будемо використовувати різноманітні можливості деформації за допомогою налаштувань даного програмного середовища. Тепер можемо розмістити ці елементи у потрібні нам місця кімнати. Ну, наприклад, приблизно ось таким чином. Тобто в даному курсі по використанню програмного продукту Photoshop ми використовували виділення, маски, коригуючі шари та елементи контуру для виділення стелі, підлоги, вікон та інших елементів. Навчайтеся разом з нами. Буде цікаво!